Гаївки – це давні обрядові пісні весняного циклу, що виконувалися на Великдень. На думку багатьох фольклористів, ареал поширення гаївок є Західне та Східне Поділля, Опілля та Покуття. Свою назву гаївки отримали від місця їх виконання – Гаю. Звідси й гаївки. Не кожну веснянку можна назвати гаївкою, проте кожна гаївка є веснянкою. На відміну від веснянок, що зберегли свій первісний сюжет, характер та час виконання, гаївки зазнали значних змін. Місце було зведено до подвір'я церкви чи цвинтаря. Час до Великодня, а на сюжет добряче повпливала історія. Давні гаївки про природу та прихід весни з приходом християнства поповнились новими сюжетами про воскресіння Ісуса Христа та про славу Господа. Такою є гаївка «Веселий день нам настав». Найперше, дбаєш про те, щоб було в хаті тихо. Насправді писанка цього потребує. Хочеться помолитися, тому що це дійсно не декоративно-прикладне мистецтво. Це дійсно традиція. Кожного року я люблю писати зовсім інші візерунки. Пам'ятаю, коли тільки починала писанки писати, то мені здавалося, що справжня писанка – це тільки гуцульська, така дрібно написана. Через якийсь час мені почали подобатися інші писанки, тобто я почала інший регіон писати, наприклад, чорні. Коли я була вагітна своїми донечками, то мені дуже хотілося писати тільки рослинні візерунки. І я думала, хто пише ці сіточки? Вони ж не красиві, якісь такі скучні. І також були ще такі писанки, які там хрестики були намальовані. І я думала, ну нащо такі сумні писанки писати? І минулого року я саме писала писанки з хрестиками. Тобто це така еволюція писанки кожної людини. Коли ви бачите цей малюночок, десь, який ви вже малювали на писанці, і бачите його знову, ви його знаєте повністю, з кожним крапочкою, з кожною лінією. І вам здається, що це просто ваш близький друг чи родич, якого ви давно не бачили. Хочеться познайомитися з тою писанкою, привітатися і спитатися, як в тебе були справи за цілий рік. Вітаю всіх з великим святом Воскресіння Господнього. Бажаю вам миру, радості, здоров'я, щоб ви провели цей час у колі родини. Світлого Великодня! Проникнення національно-патріотичної тематики в гаївки було зумовлено діяльністю культурно-просвітницьких та політичних організацій, а ідея державності та консолідації українців присутня у гаївці «Чорна гречка, білі кінці», яка, за словами респондентів, була написана у 1990 році. «Чорна гречка, білі кінці, білі кінці, збираймося, українці, збираймося, українці! Тримаймося за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі!»
як не будемся триматися, тримати, то будуся з нас сміяти, то будуся з нас сміяти. Чорна гречка, білі кінці, збираймося, українці, збираймося, українці. Тематика гаївок, які дійшли до наших днів, настільки різноманітна, що охарактеризувати їх одним словом практично неможливо. До історичних гаївок княжої доби належать такі гаївки – воротар та мости. Воротар, воротар, воротарчику, а в твари, воротонька. А що ж то за пан іде? А що ж нам за дар везе? Золоте, золоте горняточко, крайнє, крайнє дитяточко. Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати. А ми замки розіб'єм і всі гроші заберем. Їдем, поїдем! Воротар, воротар, воротарчику, а в твари, воротонька. А що ж то за пан іде? А що ж нам за дар везе? Золоте, золоте горняточко, крайнє, дитяточко. Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати. А ми замки розіб'єм і всі гроші заберем. Їдем, поїдем! Воротар, воротар, воротарчику, а в твари, воротонька. А що ж то за пан іде? А що ж нам за дар везе? Золоте, золоте орняточко, крайнє, дитяточко. Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати. А ми замки розіб'єм і всі гроші заберем. Їдем, поїдем! Їде, їде Зельман, їде, їде його брат, їде, їде Зельманова і вся родина. На добрий день Зельман, на добрий день його брат, на добрий день Зельманова і вся родина. Чого хоче Зельман, чого хоче його брат, чого хоче Зельманова і вся родина. Хоче пану Зельман, хоче пану його брат, хоче пану Зельманова і вся родина. На який хліб Зельман, на який хліб його брат, на який хліб Зельманова і вся родина. На панський хліб Зельман, на панський хліб його брат, на панський хліб Зельманова і вся родина. А ми пану маємо, на такий хліб не дамо. Їдь, Зельман, їдь, його брат, їдь, Зельманова і вся родина. Призначення рушничка великоднього яке? Чисто декоративне, воно йде для накривання тих страв, які ми будемо святити, а потім цей рушничок ми можемо використати в інтер'єрі для надання святковості оселі. Починаємо ми з середин. На середині ми зображаємо цю великодну композицію, яку ми хочемо тут бачити. І потім вже від барв цієї композиції, від масштабності зображення, наприклад, тут крупні, я підбираю, щоб мені тут пасувало. І, звичайно, що не використовую один до одного, а адаптую його до кожної конкретної потреби, додаючи якісь ще стіпки, додаючи мережку. І ніколи на початку я не можу знати, чим в мене завершиться цей рушник, який буде, бо воно все показує в процесі.
З нагоди великодніх свят хочеться привітати усіх зі світлим святом Воскресіння Господнього. Нехай воно принесе в ваші душі спокій, радість, хай наповнить добром. І хай це добро кожен день буде з вами. І беріться за голочки, вишивайте. І нехай ви вишиваєте, як вмієте, вишивайте душею. Хай ваші роботи колись будуть потім загадкою для етнографів і народознавців. Хай вони розглядають і вивчають. Світлого Великодня! Найдавнішими вважають гаївки, в яких головний персонаж – рослинного або тваринного походження, часто наділений людськими ознаками. Сьогодні ці гаївки виконують діти, адже вони ігрового та жартівливого характеру. Такою є гаївка «Соловеєчку, пташку, пташку». Діти за допомогою рухів імітують різні стадії розвитку макового зернятка. Для них вона є доволі цікавою і пізнавальною. Весна асоціюється в мене з пташками. Кожен поважаючий себе гончар має в себе свищик. От це проходять всі через це. Свищиків завжди прикрашали якимись квіточками. А квіточками через те, що там є отвори. Основне – це зробити правильно цей духовий отвір. І щоб був звук. А тепер він свистить. Свищики – це є атрибут народного свята. Взагалі рахується одна з найперших народних іграшок. А ще з давніх давен свищиками закликали весну, молодість, красу. Вітаю вас усіх з Великоднем. Бажаю вам міцного здоров'я, радості та добра. Нехай пташки вам принесуть радісний настрій. Світлого Великодня! Існують також гаївки на родинно-побутову та любовну тематику. До того, як стати гаївками, це були звичайні народні пісні, що оповідали про взаємини хлопці і дівчини, матері та дочки. Сьогодні ці гаївки полюбляє виконувати молодь, адже вони жартівливого і залицяльницького характеру. Вон хлопці, вон на горі льон, на долині Маковець, котрі царем парубець, котрі гроші стрілка, 100 долярів дівка. Мої милі сусідоньки, просили вас, матіноньки, розходіться всі враз. Вон хлопці, вон на горі льон, на долині Маковець, котрі царем парубець, котрі гроші стрілка, 100 долярів дівка. Мої милі сусідоньки,
тітоньки, просили вас, матіноньки, поглядайте всі враз. Вон хлопці, вон на горі льон, на долині Маковець, котрий царем парубець, котрий гроші стрілка, 100 долярів дівка, мої милі сусідоньки, просили вас, матіноньки, повставайте всі враз. Вон хлопці, вон на горі льон, на долині Маковець, котрий царем парубець, котрий гроші стрілка, 100 долярів дівка, мої милі сусідоньки, просили вас, матіноньки, посходіться всі враз. Вон хлопці, вон на горі льон, на долині Маковець, котрий царем парубець, котрий гроші стрілка, 100 долярів дівка, мої милі сусідоньки, просили вас, матіноньки, поцілуйте всі враз. Сухого плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо, кінця йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо, ані кінця, ані ладу, ані ладу, ані ладу. Вибирайся, котра заду, котра заду, котра заду. Ми сухого плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо. Кінця йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, ані ладу, ані ладу. Вибирайся, котра заду, котра заду, котра заду. Ми сухого плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо. Кінця йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, ані ладу, ані ладу. Вибирайся, котра заду, котра заду, котра заду. Щоб зв'язати великодній кошик, потрібно поєднувати різні техніки. У мене буває такий момент, що от лоза, здається, що я не зроблю, що вона зламається, але все-таки вона вже, напевно, привикла до моїх рук, а я до неї. І в нас вже такий, знаєте, творчий тандем. Я в'язала і яйце двохметрове, і шопку для церкви, і величезний кошик. Для мене особисто кошик дуже такий важливий елемент Великодня. Тому що так склалися традиції, що кожен господар чи господиня традиційно складає сюди певні продукти і несе те, що вважає за потрібним на церковне подвір'я освячувати. Коли приходжу до церкви, зазвичай люди дивляться там на те, хто що одітий, а я дивлюся на кошечки. І мені завжди приємно, коли я бачу дуже багато своїх кошиків. Хочеться, щоб цей кошик був красивий, щоб він був знайшов свого господаря, і щоб люди мені, користуючись ним руками, згадували майстра, який зробив цей кошик, приємними словами. Мені хочеться привітати усіх українців з цим в цей великий світлий великодній день і побажати їм добра, миру, здоров'я. І хочеться, щоб в кожній домівці панував добробут і злагода, щоб в нашій Україні був мир і спокій. Світлого Великодня! Гаївка огірочки є спробою людини відтворити красу природи. Молодь у творчий спосіб демонструє, наскільки чудово в'яжуться огірочки. В'яжетеся, в'яжетеся, нові огірочки, нові огірочки. За ким будуть старі наші дочки, старі наші дочки. Найсяб'ють, найсяб'ють.
вино п'ють, бед вино п'ють. Я жітеся зелененьки, я дівчата молодень. Я жітеся нові огірошки, нові огірошки. За ким будуть старі наші дочки, старі наші дочки. Найсяв'ють, найсяв'ють, наймолоді молодиці бед вино п'ють, бед вино п'ють. Я жітеся зелененькі, як дівчата молоде. В'яжітеся, нові огірочки, нові огірочки. За ким будуть старі наші дочки, старі наші дочки. Найсяв'ють, найсяв'ють, наймолоді молодиці мед вино п'ють, мед вино п'ють. В'яжітеся зелененькі, як дівчата молоденькі. Моя бабуся дуже, дуже смачно і класно пекла. І це, мабуть, передалося по генах. Чистий четвер я приходжу зі школи і завжди оцей такий запах. От так завжди попадало, коли я приходила зі школи, то мама тісто вже розкладала у форми. Я дуже любила з'їдати оці залишки з миски цього тіста. Моя перша Пасха була, це Пасха, коли ми тільки одружилися з чоловіком і поїхали жити у Миколаїв. Зважаючи в силу обставин, таке, що ми дуже багато часу проводимо вдома, хотілося б, щоб всі відчули оцей дух єдності сім'ї за процесом випікання Пасхи. Пасха – це взагалі самий головний символ Великодня, сімейне таке свято, коли ми розділяємо її між всіма членами своєї сім'ї. І це так ніби як от Ісус разом зі своїми учнями, так само голова сім'ї разом зі своєю родиною. Бажаю цей святковий день усім класного настрою, не втрачати надії, адже надія – це саме головне на сьогоднішній день. Коли будете мати надію, у вас все буде добре, тому що ви будете жити тільки хорошими відчуттями і хорошими моментами у вашому житті. Світлого Великодня! Гаївкове дійство завершувалось дуже символічною гаївкою – зав'яжем вінець. Це гаївка, що об'єднує всіх українців у велике та міцне коло, яке не в змозі роз'єднати жодні війни, голод та репресії. Світлого Великодня! Христос Воскрес! Щоб дівчина любила.
розв'яжем вінець. Розв'яжем вінець. Розв'яжем вінець. Розв'яжем вінець. Розв'яжем вінець. Розв'яжем вінець. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!